Ласкаво прошу до мікон заліза. Сьогодні я розповім вам про ось цей малесенький блок живлення з AliExpress. Він називається TF Skywind International TF600. Насправді потужність блока живлення складає лише 550 Вт, але модель називається TF600. Для того, щоб зрозуміти, наскільки він маленький, я зараз покажу вам порівняння ось цього малюка зі стандартним блоком живлення, який я використовую для своїх тестів, цей EVGA Supernova 750P2. Ось подивіться на розміри. Розмір стандартного блока живлення майже відповідає розміру малесенького Mini ITX корпуса, який я буду використовувати для того, щоб скласти комп'ютер з використанням ось цього малесенького TF600 блока живлення. З розмірами більш-менш зрозуміло, зараз давайте подивимось на комплектацію. Сам блок живлення постачається в ось такій коробочці, і він має модульний дизайн, тобто всі шнурки або кабелі можна від'єднати. Щодо з'єднувачів, то звичайно маємо 24-піновий з'єднувач для живлення материнської плати. Також маємо 8-піновий з'єднувач для живлення процесора, він насправді 4+4. І додатково ще маємо живлення для графічної карточки, тут маємо 8+8. Я дуже здивувався, оскільки на AliExpress сторінці в описі до блока живлення вказано, що маємо лише один 8-піновий з'єднувач для живлення графічних карт, але до мене приїхав ось такий шнурок, це під'єднується до блока живлення, і на іншому кінці маємо 8+8 для живлення графічних карт. І останній шнурок – це для живлення накопичувачів. Тут маємо два SATA-з'єднувачі і два MOLEX-з'єднувачі. В моєму випадку він мені не потрібен, оскільки я використовуватиму M.2 SSD-накопичувач, який не вимагає додаткового з'єднання. Тому дуже зручно, що блок має модульний дизайн і можна все від'єднати. Ну а зараз кілька слів про продуктивність цього малесенького TF600 блока живлення від Skywind International. Одразу повідомлю, що я не знавець того, як блоки живлення зроблені, і я не можу оцінити внутрішню компоновку, чи вона гарна, чи вона погана, чи виконані гарні, чи погані компоненти. Але все одно я подивився, що ми маємо всередині, і компоненти дуже схожі до таких блоків живлення, як Silverstone FX600 і Enhance ENP7660B. Якщо ви розумієтесь в цьому, то на вашому екрані ви можете побачити порівняння і, можливо, додасте мені щось в коментарях, щоб зрозуміти, чи це гарний, чи це поганий блок живлення. Можливо, в майбутньому такі знавці, як і Gamers Nexus або D-Bauer, отримують цей блок живлення і зроблять детальне тестування, а наразі я зробив наступне. Я зібрав свою тестову систему з процесором Xeon i5-2696 третьої версії і розблокованим турбобустом, додав туди графічну карточку GTX 980 і запустив стрес-тест. За результатами отримали наступне. Для порівняння я використовую свій EVGA 750P2 блок живлення, який за специфікацією має ефективність в 94%. Отже, під час стрес-тесту GPU-Z система з блоком живлення від EVGA споживає десь 245 Вт електроенергії. Якщо використовувати ефективність в 94%, то маємо, що сама система споживає десь 230 Вт електроенергії, але блок живлення з розетки тягне 245 Вт. В цій самій конфігурації ось цей TF600 блок живлення з розетки споживає 251 Вт електроенергії. Якщо зробити розрахунки, то в цьому випадку ефективність цього TF600 блока живлення буде десь 92%. Далі йде AIDA64 стрес-тест, але без графічної карточки. Тут 750P2 споживає 260 Вт електроенергії, TF600 споживає десь 265 Вт електроенергії, і розраховуючи, отримуємо ту саму ефективність в десь 92% з цим блоком живлення в TF600. Далі я запустив MSI Combustor Test, він тестує лише графічну карточку. Тут споживання електроенергії з 750P2 293 Вт, з TF600 305 Вт. В цьому випадку ефективність склала десь 90%. І найгірший результат я отримав з тестом CPU-Z. З блоками 750P2 споживання електроенергії десь 250 Вт електроенергії, а от з блоком TF600 споживання піднімалося аж до 265 Вт електроенергії, і що видає ефективність десь на рівні 89%.
Додатково я також протестував CPU-Z плюс GPU-Z і CPU-Z плюс Combustor. Найбільше споживання видало саме CPU-Z плюс Combustor. Тут з блоком 750P2 споживання електроенергії складає 440 Вт, з блоком з цим малесеньким TF600 споживання електроенергії склало 455 Вт електроенергії і маємо ефективність в 91%. Як на мене, то це дуже-дуже непогані результати. Звичайно, під навантаженням в 455 Вт цей TF600 трошки нагрівається, і я зафіксував температуру на поверхні блока живлення максимум 52 градуси по Цельсію, і ось цей малесенький вахлер, звичайно, верещав так, що в кімнаті було досить неприємно знаходитись. Але якщо ви складаєте такий малесенький міні-ITX-комп'ютер, то мені здається, що 455 Вт навантаження це буде досить-досить нечасто. Можливо, коли робитиме якесь рендер-відео чи ще щось. Але в будь-якому випадку я отримав цей стрес-тест протягом 30 хвилин, навіть більше ніж 30 хвилин. Блок живлення нагрівся до 50 градусів по Цельсію, 50-52 градусів по Цельсію на поверхні і так отримав свою температуру аж до кінця стрес-тесту. Тобто цей вахлер впорався з охолодженням блока живлення. Звичайно, вахлер можна замінити на Noctua і тоді блок живлення буде значно тихішим, але я не рекомендую цього робити, оскільки Noctua вахлер має значно меншу швидкість обертів і під навантаженням блок живлення може перегрітися. І на завершення, що я можу сказати про ось цей малесенький TF600 блок живлення від SkyOne, що я придбав на AliExpress. Звичайно, я ніколи і нікому не рекомендую купувати блоки живлення з AliExpress. Якщо у вас є можливість придбати Silverstone FX600 або подібний блок живлення в локальних магазинах, то купуйте саме його. Ви отримаєте відомий бренд і гарантію. Але якщо ви, як я, бажаєте експериментувати і є можливість трошки ризикнути, то ось такий TF600 від SkyWind може бути привабливим варіантом. В моєму випадку я його використаю в моєму міні-ITX комп'ютері з процесором Core i5-12400 і графічна карточка буде NVIDIA RTX 3060. Як не важко здогадатись, споживання електроенергії буде значно менше ніж 440 Вт у порівнянні до мого тестового стенду. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, комусь допоміг. Дякую за перегляд. До побачення.